дитинстві були два великі страхи: відпустити руку мами в людному місці і сідати в крісло стоматолога. Так що з першим я опоралась, то щодо другого досі в такому напівкоматозному стані заходжу до стоматолога. Але наша сьогоднішня гостя цей стереотип зруйнує не тільки у мене, але я переконана і у вас також. В студії програми «Ранок на тисі» Оксана Кричун, лікар-стоматолог, з якою ми сьогодні поговоримо про те, як варто привчати дітей до зубної щітки, взагалі, як варто проводити профілактику. І будемо ми сьогодні говорити саме про те, чого багато хто боїться, саме про стоматологію. Бачиш, які мене класненькі. Білесенькі, просто на природі. Доброго ранку, Оксана. Доброго ранку. Раді вітати в нас. Перше питання, яке хочу поставити, з чого розпочинається знайомство з маленькими пацієнтами? Тобто, не знаю, коли тобі заносять, затягують цю бідну дитину, всю під крики, так за ногу. Я взагалі би хотіла сьогодні, ну, відповів на твоє питання, але хотіла би сьогодні поговорити більше, напевно, не те, що про дитячу стоматологію взагалі, а про міфи дитячої посмішки. Дитинку маленьку, моя сама маленька пацієнтка, це 2 рочки. Тобто такі діти ще, в принципі, апріорі не знають, що це таке і де вони приходять, тобто не бачать білий халат, все. На цьому починається весела історія в дітей. Але я думаю, що краще, аби дітей не відразу приводили безпосередньо лікувати, так? А приводили спочатку в гості, я не знаю, катали на кріслі, розмовляли з ними. У ще таких маленьких діток існує поняття зубної феї. Тобто все ще дуже романтично, поки не зажужжала бормашинка. Але загалом я за те, аби буває таке навіть, що по 10 разів приходять, так, по 5 разів, кому скільки потрібно. Основне – це не відкрий рот і зіжми там, не знаю, кулички, а з дитинкою можна розмовляти, просто є адаптовані діти, є неадаптовані, є більш такі історичного складу характеру, є більш спокійні дітки, тому не можна сказати, що до кожного є індивідуальний тільки підхід і все. От Максим вже взявся за власний. Я, до речі, згадаю своє дитинство. Згадаю своє дитинство. Зараз я вже очікую порцію підколів зі сторони Іванки. В радянські часи в тебе стоматолог асоціювався з шкіряним коричневим кріслом з металевими ручками, і він нагадував про, я не знаю, якусь пілораму або якесь, я не знаю, страшне місце, куди тебе затягували. Місце катувань, дійсно, от десь так воно було. Кажеш про те, що катати на стіл, на кріслі, там, я не знаю, дозволити, ну, я не знаю, пощупати, попробувати, погратися з усіма, я не знаю, інструментами і так далі, і так далі. Я собі зараз уявляю, як ти заходиш до стоматолога в кабінет, а він ось так... Хлопець 28 років, дитину катає. Лікар у костюмі зубної феї. А от ви використовуєте, використовуєш в власній практиці, от, спочатку діток привезти, познайомити з кабінетом, розказати? Завжди. У мене дуже-дуже рідкі випадки, ну, хіба це якась там гостра біль, що дитинка приходить і відразу сідає в крісло, і ми там щось робимо. Тобто я налаштовую завжди батьків так, аби вони привели дитинку, ми поговорили, вона до мене звикла. Іноді, навіть в моїй практиці таке буває, якщо це, наприклад, знайомі мами, то ми зустрічаємося десь, ну, наприклад, в місті. Десь в парку, де дитина гуляє, де вона мене перший раз бачить, ми говоримо, вона може посміхнутися. Тобто вона до мене, грубо кажучи, це як до друга. А вже далі, я такий дуже певний анекдот, але не буду його розповідати в ефірі, про те, що син має сказати тьоті. От, він говорить дуже такі негарні слова після прийому у стоматолога. Але насправді все можна зробити так от, лояльно, абсолютно, да, спокійно. І залежить від дитини, ще раз повторюся, скільки разів вона має прийти, аби вона звикнула. Багато діток в моїй практиці потім мені говорять, що вони хочуть бути стоматологами. Буває таке, що ми там, ну, якісь там пластмасові такі дзеркальця даруємо, і вони там в садочку там щось починають. Відразу приємно. От, до речі, так, зараз, наскільки, не те, що популярно, з чого взагалі слід починати привчати дитину до, не те, що до цієї гігієни, а до того, що, ну, візит до стоматолога – це не є щось, ну, не є щось страшне. Тобто раніше, ну, нам завжди казали про те, що якщо в тебе в дитинстві от молочні зуби, вони, ну, з ними щось не те, там, я не знаю, то потрібно просто дочекатися, аби вони випали і вже Супер! Дуже класне запитання, тому що я почну з першого міфу. В принципі, я взагалі би почала не з діток, а з мам, тобто з батьків. Все починається тільки виключно з них. І до дітей відношення зуби абсолютно ніякого немає. Це все батьки до 7 років.
перший міф, що молочні зуби не потрібно лікувати. Я дуже часто з цим зіштовхуюсь, тобто батьки часто мені про це говорять. І я поясню на пальцях, але постараюся, аби було зрозуміло. У нас є молочні зубки, да, які до 2,5 років формуються. Далі починається зміна прикусу і вже виростають постійні зуби. Так от молочні зуби, корені молочних зубів, вони наче охоплюють зачаток постійного зуба. І якщо якийсь відбувається процес запальний, тобто спочатку маленька дирочка, карієс, потім запалюється нерв, пульпіт, потім йде в періодонтит, тобто вже запалені біля зубних тканин, то все це переходить на зачаток, тобто фолікул постійного зуба. Якщо ми не будемо лікувати молочний, то в процесі у нас може виникнути ситуація, де постійний зуб проріжеться вже хворий. Тобто це не має бути там конкретно, наприклад, карієс, і, скоріше всього, її не буде. Це може бути гіпоплазія, будь-яке некаріозне ураження, ерозія емалі, будь-які зміни, які вплинули на нормальне функціонування, прорізування і дозрівання оцього зачатка постійного зуба. І другий нюанс, чому молочні зуби треба лікувати, тому що у кожного є свій термін як прорізування, так, грубо кажучи, і випадання. Так? Якщо зубчик дуже хворий, да, він стає розрушений, відповідно, загалом із того, що є інфекція в ротовій порожнині, цей зуб забирають, так, видаляють. Але видаляють його, наприклад, передчасно. Таким чином у нас формується проміжок, який ще не має часу заповнюватися іншим постійним зубом. І зубки починаються рухатися, зменшуватися відстань, дистопія, відхилятися. І тоді це вже впливає на правильне формування прикусу, що далі може спровокувати зміни скелету, ну, зміни лицевого скелета, тобто нижня щелепа висувається вперед і так далі, і тому подібне. От стосовно міфів, ми зробили таке невеличке експрес-опитування в нашому місті. Нам респонденти відповідали на таке риторичне питання, в якому віці слід починати доглядати за зубами. Давай подивимося, що вони відповіли, і потім вже проаналізуємо відповіді, які ми почули. За всім треба починати доглядати вчасно. А перший зубчик – це все привід для того, щоб дивитися за ним. Тільки з'являються перші зуби. Потрібно доглядати за зубами. Без зубної пасти, ну, нам принаймні так говорить стоматолог. Звичайна звичка, скажімо так. Обов'язково, самого маличку потрібно робити. Цей самий перший догляд – це найважливіший. Якщо його починати від маленького, тоді дітей маленьких здорові зуби, я так вважаю. Народжуся, як тільки зуби прорізались, відразу за ними доглядати треба. Ну, тільки перший зуб з'являється, можна вже доглядати. Зразу, як народиться дитинка, тому що це впливає на здоров'я в майбутньому. Хороші зуби – це значить багато хороших здорових органів інших, крім зубів. І ще важливий фактор фінансовий. Якщо їх почати лічити, то це не дешево. Я знаю це, що впливає, можливо, практично на всі органи. Тобто на, в цілому на весь організм. Зубами треба доглядати зразу, як тільки вони з'явилися. Коли прорізуються перші зуби, тоді варто починати. Потрібно не привчати до гігієни, то буде постійно, ну, більше руйнування зубів, рани, втрата зубів, зміна прикусу, положення зубів, потім постійні зуби будуть якби або взагалі там з проблемами прорізуватися, або неестетичний вигляд буде їх. Ну, різні деформації, там, ускладнення і так далі. Плюс психологічно дитина буде в такому стані, якому якби не довіряти лікарям і так далі, тому що ускладнюватиме це і лікування. Коли чекає дитина, мама повинна про це думати. Вчасно давати тверду їжу, щоб вони прорізувались краще, а потім, щоб були рівненькі, росли, щоб не потім нам пластинки не приходилося одягати і брекети, щоб вирівнювати. Є взагалі три правила твердої їжі. Ну, за кордоном, да, в Німеччині яблучко обов'язково, капусточка і морквинка завжди повинна. Діти повинні їсти не чіпси там, чи з блендера щось там перекручено. А якщо вони там чи, ну, хвилинку да, щось хочуть перекусити, ну, підсунути їм лишній раз, не перетерти яблучко, а пожувати. І
потішило відповіді Ужериці, нашого лікаря-стоматолога. Я думаю, вона нам детальніше розповість про враження. Я абсолютно згідна, майже там, по-моєму, 99,9% те, що відколи прорізується перший зубчик, то вже потрібно доглядати за ними. І ще один чоловік, по-моєму, сказав про те, що це, ну, хворі зубчики молочні можуть викликати різні проблеми, справді, не тільки в ротовій порожнині, а постійно ковтаючи інфекцію, ця інфекція може потрапити в шлунково-кишковий тракт. Відповідно, у дитинки можуть бути різноманітні всякі, да, запальні процеси вже в інших органах і так далі, і тому подібне. Тому я дуже задоволена відповіддю, дуже приємно, що знають люди в нас грамотні. І на рахунок правила трьох твердої їжі, це теж абсолютно вірно. Я, до речі, вперше це почув. Так, я цього під не знаю. Час прорізування молочних зубів дітям потрібно давати навантаження на скелет мочевиполосовий апарат, аби вони жували. Таким чином це покращує прорізування, покращує всю цю жувальний весь апарат, зміцнює. Краще давати таке, ніж вату цукрову. А от наскільки стан молочних і постійних зубів у діток залежить від спадкових чинників? І чи є якісь методи профілактики? Хороше питання. Воно не віднесла я чомусь до от міфів, тому що генетично, звичайно, передаються нам різні види, скажімо так, і захворювань, є спадкові, да? Цілий ряд спадкових захворювань. Так сказати, що карія спадково передається, так сказати не можна. Може бути передаватися генетично прикус, так, невірний прикус, або там якась певна там чи товщина емалі, чи схильність до там пошкоджень цієї емалі і так далі. Але сказати, що генетично карієс продається, не можна. А щодо неправильного прикусу, чи можна це подолати, чи важче це подолати, ніж у випадку, коли в людини не спадково, а набуто вже? Це не важливо. Якщо цей прикус є, він патологічний, генетично він передався, чи набуто він передався, чи це від передчасно видалених зубів, чи ще якісь фактори, наприклад, носового, ротового дихання, аденоїдів і так далі, все це вирішується вже в безпосередньо в лікаря-ортодонта, який буде виправляти цей прикус. Які в нас є найрозповсюджені помилки стосовно, ну, я не знаю, доглядом за зубами? От про те, як ти казала, що не потрібно, хтось думає, що не потрібно лікувати молочні зуби. Які ще є помилки такі, які ми допускаємо в житті кожного ранку, так, кожного ранку, не знаючи цього? Ну, наприклад, другий міф я би назвала ще такий, що кажуть, що тимчасові зуби чистити не треба. Це відноситься трошки до першого міфу в плані нелікування. Ні, потрібно обов'язково, звернемося знову таки до того, що було з першого буквально зубчика, який появляється, оскільки залишки їжі залишаються як в дитини, так і в дорослої людини, і їх треба очищати. Розвиваються бактерії в цьому м'якому нальоті, і таким чином провокується руйнування цього ж зуба. Єдине, що є деякі уточнення для діток, зубні пасти дорослі і зубні пасти дитячі, вони відрізняються, тому це теж міф, що ти користуєшся запахом, і для тих, точно, і для тих однаково. Смаком, я знаю. Для діток переважно рекомендують гелові, оскільки вони, лікарі, знають так, що дітки ковтають більшу частину пасти, тому використовують більш гелові, не такі пініші і так далі. Плюс меншої абразивності для того, щоб не руйнувати, тому що емаль у них тільки-тільки дозріває. І менше місць фтору. Для кожного віку людини є свій рекомендований склад фтору у пасті. Тому вибір пасти є важливий, але він не є основний. Паста не вирішує питання чищення зубів. Що тоді основне? Сам друге процес, питання, так. Це діткам варто чистити зуби до 7 років за батьками. Тому що самі вони не зможуть, скажімо так, зробити це повністю добре. Тому, знову ж таки, вертаємося до батьків. Батьки мають правильно вміти чистити зуби. Наприклад, я би робила чищення методику там навчання не в садочках, а, чесно кажучи, десь там в офісах і різних банках, де, коротше, де працюють батьки, аби їх навчити, тому що саме вони, да, приклад для своїх діток. І ще одне – це батьки можуть користуватися таким, як це сказати, лайфхаком, да?
Є спеціальні такі таблетки. У нас стоматологія називається каріес-маркер, а там якби маркер для нальоту. Тобто, коли ти почистив зуби, ти розжовуєш цю таблетку, і всюди, де залишився м'який наліт, воно повністю закрашує синім чи фіолетовим. Ну, чи будь-яким кольором немає. А потім змити легко, правда? Чи це вже як він є фен, знаєш, тут, так? Так, тут справа в тому, я рахую, що це дуже класно, тому що ти не мусиш це робити кожного дня, жувати цю пігулку, так? Але раз на раз ти можеш спробувати для того, щоб ти розумів, наскільки ти добре це чистиш, і аби ти побачив, в яких ділянках твоєї дитини залишаються оці от нальоти. Існує різних фірм, кожен собі може вибрати, і ну, це справді дуже класна штука. От стосовно видалення, так само є лікування, видалення зубів, так само потрібно чекати, доки зуб сам випаде, чи потрібно діяти тими методами, які ми діли дитинство, прив'язували до ручки дверної, або я не знаю, щось таке робили, чи як слід грамотно і правильно видаляти молочні зуби? Так. Теж хороше питання. Тут справа така, якщо, наприклад, це здоровий зубчик, все йде, наприклад, так, як має бути, по термінам прорізування, то коли він починає хататися, грубо, дитинка цьому допомагає, чи тато допомагає, чи мама допомагає, чи він сам. Чи ручка сам допомагає. Якщо, наприклад, ну, бояться, деякі батьки бояться, то приходять до лікаря-стоматолога, це не є проблема. Якщо, звичайно, зуб уже зруйнований, тобто він не підлягає лікуванню, тоді слід звернутися до лікаря-стоматолога дитячого, який цей зуб забере, тобто видалить, так, під там анестезією, якщо він не хитається, ну, тобто там вже корені, він може бути повністю розрушений. І є ще такі покази до видалення, наприклад, що зуб вже дуже довго стоїть, тобто він вже заважає прорізуванню постійного зубу, але чомусь, наприклад, не розсмоктується, або не може дитинка його самостійно, да, чи батьки, з допомогою батьків забрати. Теж вона звертається до дитячого стоматолога. Розкажу ще по третій міф. Я його вичитала, мені було дивно, і теж батьки мене, власне, часто питають. Ну, це все з практики, тобто ці міфи, це часто задавають мені питання. Це карієс буває від солодощів. Так? Мені завжди так тато говорить. Тобто не їж цукерки, бо буде карієс, не їж шоколадки, бо буде карієс. Це не півміф насправді, тому що карієс не виникає безпосередньо від шоколаду чи від цукерки. Карієс виникає від, ну, скажімо так, ушкодження зубів, не конкретно карієс, да? Виникає від частого споживання цих же солодощів і переважно від продуктів, які містять дуже багато вуглеводів. Це, наприклад, тістечка, булочки, чіпси, сухарі. Не безпосередньо шоколад, а те, що от створює цей м'який наліт, де розвиваються бактерії, і воно наче так після булочки в нас таке, чи після печива таке відчуття нальоту цього ж, так? Тобто цим ми ще раз підтверджуємо не той міф, а те твердження, що їсти можна все, головне в міру і ну, не зловживати тим чи іншим, я не знаю, продуктом. Абсолютно вірно. Тобто, ну, наприклад, якщо дитина отримала основний прийом їжі, так, пообідала і поїла далі печиво, шоколадку там чи байдуже що, почистила зуби правильно, супер. Але якщо дитина постійно сидить з печивом, то в неї цей процес нон-стоп. Тобто вона постійно, ну, грубо кажучи, з цим нальотом, тому що вона не буде чистити після кожного печива зуби, так? Ну, вона просто, грубо кажучи, не зможе це зробити. Навіть скажу більше, гіркий шоколад, справжній, він є профілактикою від каріса. Тату, тату, ти почула. Дуже дякуємо вам, Оксана, за те, що зруйнувала дійсно міфи. Питання актуальні. Я впевнена, всі батьки і всі їхні дітки, які зараз нас слухали, переконалися в тому, наскільки важливо доглядати за чистотою, за гігієною, власне. І насправді я повторюся про те, що дійсно ця тема догляду за зубами, чищення, це тема не 20-хвилинної розмови. І насправді я сподіваюся, що в наступній нашій бесіді ми поговоримо про так, про методи чищення зубів, про те, як їх правильно чистити, і про те, як без сліз. Як без сліз привчати дитину саме до візитів, частих візитів профілактичних саме до стоматолога. На вас насправді покладається велика місія зробити все для того, аби зараз ваші маленькі пацієнти, ставши дорослими, бігли до вас радісно з кожного місяця. Щомісяця, так потрібно відвідуватися? Я нагадую, що в студії програми «Ранок на тисі» Оксана Кричун, лікар-стоматолог, не лише дитячий, а й дорослий. Ми з радістю беремо всі поради, використовуємо і вас
закликаємо це робити. Ну а зараз нас після невеликої паузи ми продовжуємо. Солодке. Солодке. Можна передати швидко? Звичайно. Можна. Синочок, я тебе дуже люблю, передаю тобі вітання і обов'язково почисти зуби. Ой, яка турботлива мама. Будьте як Оксана, бути такою ж турботливою мамою. Ми ж продовжуємо наш вітамінний ранок. Будемо готувати сьогодні корисну страву ранкову. Ви залишайтесь з нами, друзі. Доброго ранку.